У Кривому Розі на Дніпропетровщині в маршрутці під час руху рвонув вогнегасник. Постраждало двоє людей – водій і пасажирка. Чоловік від госпіталізації відмовився, а 56-річну жінку терміново доправили до міської лікарні. Від вибуху у рейсовому автобусі відлетіло крило. За попередньою версією фахівців Укртрансбезпеки, вогнегасник не витримав спеки. Зараз поліція кваліфікувала цю подію як порушення експлуатації транспортних засобів, що спричинило тяжкі наслідки. Триває досудове розслідування, опитані всі свідки. Найближчим часом будуть проводитись експертизи, щоб встановити причину цього вибуху.